Виставка «Україна. Війна в Європі» – це 22 банери з історії боротьби українців за незалежність, розповідає начальник відділу Державного архіву області Юрій Олійник. Політика Російської Федерації щодо України, починаючи із епохи середніх віків, тобто з часу Київської Русі. Росія постійно впродовж тисячі років намагається захопити територію України, і вона ніяк не може змиритися з тим, що Україна є незалежною та демократичною. На банерах і історія війни, яку розпочала Росія проти України, фотографії безчинств і звірств російських військових на окупованих територіях. За словами Юрія Олійника, концепцію виставки розробив Український національний інститут пам'яті та надав працівникам архіву в електронній версії. У Хмельницькому матеріал роздрукували та з допомогою благодійного фонду виготовили банери. Голова фонду Ольга Полянська каже, її особисто виставка зачепила. Ми з радістю відкликнулися. Тут всі відображені процеси, які відбувалися в Україні. Пройти осторонь такої події, такої виставки неможливо. Звісно, це зачіпає. Ми ще раз доводимо світу, що ми є демократичною державою, і ми, по суті, зараз є тим щитом, який стримує російську агресію вже впродовж 8 років, і стоїмо на захисті демократії всього світу. Ця виставка є в україномовній версії та в німецькомовній та англомовній версії. До 21 банера Національного інституту пам'яті хмельницькі архівісти додали свій з назвою Хмельниччина гуманітарний фронт, розповідає директорка архіву Катерина Бурдуваліс. Ми показали, що саме на території Хмельницької області є величезний гуманітарний хаб, який сприяє тому, щоб на території області надходило величезна кількість гуманітарної допомоги, яка потім розповсюджується по всій території України. Що в нас функціонує кол-центр, який базується в Державному архіві Хмельницької області, який обслуговує величезну кількість внутрішньопереміщених осіб, яких ми розселяємо, надаємо їм величезну кількість соціальних послуг, інформуємо. За її словами, виставку на День Незалежності розгорнуть на Майдані у Хмельницькому, а далі, за розробленим графіком, експонуватимуть в усіх освітніх закладах області до кінця року. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.